Цей рік навчив нас бути спритнішими, адже ми за декілька днів опанували всі види та форми дистанційного навчання. Навчилися цінувати живе спілкування з рідними, друзями та колегами. Разом ми зрозуміли, що гаджети – це не завжди є зло, що їх можна і треба використовувати в навчальних цілях. Через взаємну співпрацю, взаєморозуміння вчителя та батьків ми змогли закінчити цей рік з належним рівнем знань учнів та розумінням того, що ми зможемо знайти вихід з будь-якої ситуації. А для моїх випускників свята останнього дзвоника в школі – це перший дзвоник у доросле життя. Цей рік навчив нас радіти непомітним речам. Нехай канікули будуть для вас цікавими та змістовними. Стануть для всіх нас натхненням у саморозвитку і удосконаленні сучасних технологій. Магічними, з додаванням сонячної погоди, холодного морозива, бронзової засмаги та живого спілкування. Тож слухайте батьків, їжте кашу та мийте руки з милом. Зустрінемося в новому навчальному році!